Сегодня в супермаркете «Аврора» я купил шоколадку «Чарівний вечір». Называется десерт молочный «Арахис». Сделано в Украине. Стоит 15 гривен. Это где-то около 40 центов. Цукор, жир рослинный. Олія пальмоядрова, повністю гідрогенізована, какао-порошок, 10%, арахіс, 4%, молоко сухе, шоколад, може містити сліди горіхів. 85 грам, відкриваємо. Открываем, смотрим. Нормально. Будем брать.